Триває вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. І впродовж наступної півгодини будемо говорити з гостем нашої студії. Це Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Рефат Ага, я вас вітаю. Дякую, що ви знайшли час і можливість і всупереч погоді таки приїхали до нашої студії на цю розмову. І хочу розпочати з сьогоднішнього дня те, що відбувається на території анексованого Криму. Більш ніж 70 судових засідань у справах кримських татар. І, власне, аби і собі про це нагадати, і нашим глядачам, давайте про це подивимося сюжет наших кореспондентів і поговоримо. Сімферополь, Білогірськ, Жанкой, Судак, Кіровська, Красногвардійська. У різних містах анексованого півострова одночасно почалися суди щодо учасників одиночних пікетів, які 14 жовтня вийшли проти свавілля силовиків Криму. Аби підтримати тих, хто вийшов відкрито висловити незгоду з дієм окупаційної влади, до суддів прийшли кримські татари і влаштували дуа-молебень. Наш народ не терористи. Саме за ці слова окупанти організували масове судилище. В анексованому Криму проходять понад 80 засідань. Усе відбувалося майже за однаковим сценарієм. Суди тривали не більше 20 хвилин. На ознайомлення з матеріалами справ, які здебільшого налічували понад сотні сторінок, судді давали не більше 15 хвилин. Всі доводи захисту судді відхиляли. Этот судья сказал 10 тысяч штрафа и убежал. Адвокат говорит, подождите, мы еще не закончили. Он выскочил, как ребенок, убежал и сказал, что вот 20 числа я должен получить это решение. Судья говорит под видом того, что в целях, говорит, смягчающих обстоятельств штраф 10 тысяч. Да, то есть предыдущие до меня люди получили тоже по 10 тысяч, не имея несовершеннолетних детей. Мне влепили как бы тот же самый штраф. И у меня вопрос, да, в чем здесь смягчающее обстоятельство? Тож я нагадаю, що гість нашої студії голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Рефат Ага, власне, те, що ми побачили і почули, сотні сторінок справи, плюс-мінус 20 хвилин на розгляд і плюс-мінус всі майже однаковий штраф. Це 10 тисяч рублів, 4700 гривень, якщо на наші гроші перевести. Така страшна формальність, насправді. І масовість того, що сьогодні відбулося в Криму, для вас, скажімо, це здивувало, бо багато хто говорить про те, що насправді це абсолютно звична практика для Росії. Після протестів в Росії відбувається так, що в один день відбувається купа судових засідань, просто пачками активістів пакують і пізніше пачками їх засуджують. Дивіться, здавалося б, що нічого не може вже дивувати те, що здійснює путінський режим проти громадян, власне, Росії, а тим більше на окупованій українській території. Але якщо ми пригадаємо трошки декілька місяців тому, влітку цього року, деякі новації або дуже давно позабиті форми репресій Росія відновлює через окупований нею Крим. Пам'ятаєте, Ільма Умеров, каральна психіатрія, коли його проти його волі його заключили ту психіатричну лікарню. Це було відновлення радянської такої традиції чи практики. Тепер вперше, я думаю, що останні роки, щоб коли були дійсно одноосібні мітинги, поодинокі мітинги. І дивіться, яке було формулювання сьогодні, що незважаючи на те, що вони були поодинокі, тим не менш бачається загально обговорений план і спрямована єдина мета. На то і є закон про одноосібні пікети, щоб люди стояли між собою не ближче, ніж 50 метрів. Так, вони, звичайно, договорюються, бо хочуть звернути увагу, скажімо, влади до тих проблем, які вони відчувають. Але тут можна дуже багато говорити про, власне, окупаційний суд, але все це зайве. Тут жодна логіка і жодне пояснення, вони зайві.
вони зайві. Тут вбачається, що було задумано, щоб все відбулося в один день, щоб це було дуже помітно. Наскільки нам зараз ми знаємо, близько 82 чи 86 людей сьогодні проходять через суди. Я коли ж їхав до вас, ще деякі суди тривали. Отже, можна було обійтись, можна було би їх розібрати по днях, але вони на це не пішли. Тобто вони хотіли, щоб це було помітно. Для кого? Я думаю, в першу чергу для самих кримських татар, для всіх тих, хто живе в Криму, щоб ще раз людям сказати, що б ви не робили, ми будемо вас гнобити, ми будемо вас саджати. Вони хочуть, щоб люди все-таки злякалися, а люди не лякаються. Отже, другий об'єкт, на якого спрямована от така масовий судовий конвеєр, це міжнародна спільнота і в першу чергу Організація Об'єднаних Націй. Завтра пізно ввечері за нашим часом буде розглядатися і голосуватися резолюція щодо дотримання прав людини і ситуації в окупованому Криму. І Російська Федерація, країна-агресор, знаєте, вона демонструє своє брутальне нехтування будь-якими міжнародними нормами щодо прав людини, щодо прав інших держав, щодо своєї територіальної цілісності. Росія зараз намагається з останніх сил показати, що вона нікого і нічого не боїться. Ви, власне, про це важливе голосування згадали. Власне, завтра воно відбудеться. Генеральна асамблея ООН проголосує цю резолюцію України щодо прав людини. Чого ви можете очікувати від цього голосування? Якими можуть бути прогнози? Бо тут йдеться про поправки, тобто поправки, скажімо, до цієї резолюції. Минулого року, коли голосували, на жаль, не було одностайної підтримки. Тобто більшість все ж таки країн-членів ООН підтримали цю резолюцію, але було, крім того, багато тих, хто утримався або були проти. Пройшов рік, багато чого відбулося. Можливо, завтра, скажімо, в ООН не настільки швидко відреагують на те, що сьогодні відбулося в Криму, але все ж таки за цей рік дуже багато речей відбулося на анексованій території. І, можливо, у питанні кількості тих країн, які проголосують «за», тут щось може змінитися. Як ви вважаєте? Дивіться, тут є декілька аспектів, про які треба хоча б дуже коротко згадати. Взагалі, голосування навколо питань, пов'язаних з правами людини, на будь-яких міжнародних майданчиках, і, зокрема, в Організації Об'єднаних Націй, вони дуже важко, скажімо так, проходять, бо дуже багато держав, в тому числі ті, які намагаються бути демократичними, мають проблеми з правами, з дотриманням прав людини на своїй власній території, і держави намагаються уникати визначення своєї позиції, якщо вони себе відчувають невпевнено. Я вже не кажу про ті держави, які себе відчувають такими дуже залежними від Російської Федерації, їм вже нема нікуди дітися, і в таких умовах, коли якась країна залежить від Російської Федерації, я зараз не хочу називати, бо це, можливо, для деяких держав буде образливо, але тим не менше її представники просто в цей момент виходять з залу, щоб не голосувати. Це, можливо, для них є майже мужність, тобто не схилитися під тиском Російської Федерації. Майбутній рік за таку резолюцію голосувалося, я зараз не пам'ятаю, здається, 73 було підтримку голосів країн, значна частина не уникла голосування. Буквально місяць тому було голосування цієї резолюції на 3-му комітеті ООН. Це перед тим, як винести завтра на Генеральну асамблею. 26 держав тоді не підтримали цю нашу резолюцію. Будемо вважати, що вони підтримали Російську Федерацію. І дійсно вони всі, за виключенням, можливо, Китаю, Індії, таких великих держав за розмірами, за населенням. Інші вони всі залежать від Російської Федерації. Казахстан, Узбекистан, Киргизія,
Венесуела, Куба і таке інше. Власне, якщо продовжувати тему залежності від Російської Федерації, так сталося, на жаль, що зараз наш Крим, він є залежний від Російської Федерації, і, можливо, не зовсім від цілої Федерації, та як керівника Владіміра Путіна. І в цьому контексті чого можна далі чекати? Якого розвитку, коли вже офіційно оголошена передвиборча президентська кампанія в Росії? І бо багато експертів говорять про те, що Донбасові не варто чекати якогось позитиву. І ще зважаючи на те, що Путін наказав вивести війська РФ з Сирії. І кожного разу, власне, коли щось змінюється на цьому сирійському фронті, говорять про те, що можуть бути не в кращу сторону зміни і на Донбасі. В цих умовах, в питанні Криму, чи можна тут зараз робити якісь прогнози, чогось очікувати з приводу або ж загострення, або такого певного поки що нейтралітету, принаймні припинення репресій на анексованому півострові? Дивіться, як на мене, я так бачу ситуацію, для Путіна зараз вкрай актуальними і, можливо, єдине актуальними є питання власної безпеки, питання власного збереження, фізичного, якщо ви хочете, не лише політичного. І для нього подальший президентський термін – це питання виживання. І зрозуміло, що в цій ситуації він буде в всіх своїх діях виходити от з цього розуміння, що надає йому можливості зберігатися як людині, як президенту. І в нього є дві такі сторони, яких він все більше і більше буде смертельно боятися. Це міжнародне співтовариство і міжнародні інституції, які все-таки його будуть схиляти до повної поразки. І він це знає, бо він вже приречений завдяки своєму такому, знаєте, своєї агресії, нечесності, фальші. І друга сторона, якою він все більше і більше буде боятися, це, власне, свої всередині Росії. І ці свої, вони є дуже різнобарвітні. Це починаючи від російських націоналістів, які йому не будуть вибачати жодної поступки з тих територій, які він окупував або які він контролює, як деякі райони Донецької, Луганської областей, а власне населення, якщо він не зможе утримати економічну ситуацію, а він її утримувати все далі і далі, йому буде набагато важче, оскільки, ми вже говорили, міжнародна спільнота буде доводити ситуацію в Росії до такого, щоб Росія все-таки повернулася до міжнародного права. Отже, обрання Путіна, підготовка до обрання і саме обрання Путіна – це є загострення ситуації з багатьма країнами, загострення між Росією і цими країнами, і особливо, і зокрема з Україною. Обрання Путіна – це, можливо, скорочення шляху до війни. Прямої війни, гарячої війни. Але тут я би навіть не ставила питання, якщо, скажімо, оберуть Путіна, бо в будь-якому випадку так вже жартують, хоча не зовсім смішний Ні, там його жарт. оберуть, бо там немає іншого. Про те, що це вибори президента Путіна, Там а не немає, вибори так. в Російській Федерації. Я Виборів немає. говорю про те, можливо, можна собі пофантазувати і припустити, що в час цієї передвиборчої президентської кампанії Путін обере для себе такий образ, скажімо, миротворця. Бо на цій цьогорічній традиційній його прес-конференції багато хто оцінив про те, що він говорив, як говорив. В багато моментах риторика не змінилася, але він вже більше позиціонує себе більш як миротворця. Можливо, за рахунок цього, скажімо, щось зміниться і на території анексованого Криму, якщо говорити про повний Христина, Донбас. ні. Ми не маємо собі уподоблятися деяким європейським політикам, які вважають, що майже потрібно заздалегідь йти на зайві кроки щодо Путіна, щоб, сівши за стіл переговорів, він був більш м'який і більш податливий на ті чи інші форми діалогу. Ні, Путін – це людина війни, він не є людиною діалогу, і тому його можна змусити сісти за стіл лише тоді, коли він відчує для себе загрозу набагато більшу, ніж сьогодні він її відчуває. Лише одна причина
і коли він сяде за стіл, коли в нього буде просто вже відчуття таке, знаєте, тваринне відчуття загрози. Це перше. По-друге, ну це щоб просто сказати, що він так не буде діяти. Сьогодні, якщо я не помиляюся, офіційно перший день передвиборчої кампанії в Росії. І він її розпочав з конвеєру судового в окупованому Росією українському Кримові. І якщо ви говорите власне про те, що деякі європейські політики все ж таки схильні вважати, що варто сідати за стіл переговорів, говорити з президентом Російської Федерації, і час до часу це звучить такими тривожними сигналами для України. Зокрема, на один з них ви відреагували, це перспектива, і це власне перспектива, вже кілька місяців про це йдеться. Перспектива повернення російської делегації у парламентську асамблею Ради Європи. Про те, що там, скажімо, вже вигадуються певні механізми, яким чином це можна зробити. І поки що цього не сталося. Але вже не перший тиждень, вже кілька місяців з'являється інформація, яка змушує думати, що незабаром це може статися. Можливо, як компромісний варіант, можливо, як заманювання, власне, до переговорів, або ще якісь речі. Десь так. Да, такі загрози є, але ви знаєте, що і ми всі працюємо, працює українська держава, Меджліс тут дуже напружено в цьому напрямку здійснює свої заходи. Буквально на минулому тижні Ахтем Чийгоз, на захист якого, а також Ільмі Умерова, Рада Європи також приймала декілька заяв і резолюцій. Він перебував в Страсбурзі і разом з послом Дмитрієм Кулебою була підготовлена дуже така щільна програма, і Ахтем Чийгоз протягом однодневного такого візиту він виступив на комітеті міністрів Ради Європи. Я не знаю інших випадків, коли би громадські політичні діячі, які не мають офіційних титулів, вони би виступали на цьому засіданні. І Ахтем Чийгоз дуже чітко сказав, до чого приведе діалог, приведе, скажімо так, приведуть поступки Росії або відновлення її повноважень її делегації Парламентська асамблея Ради Європи до того, як Росія виконає хоча б одну з вимог, які є в цих резолюціях Ради Європи. Ахтем Чийгоз дуже чітко сказав: ви маєте поважати себе і інституцію Ради Європи. Жодної вимоги не виконано Росією, а деякі з вас думають, що треба вже її запрошувати за стіл і відновити повноваження. Потім він зустрівся в цей же день з генеральним секретарем Ягландом, генеральний секретар Ради Європи. Но ми тут не приховуємо, ми говоримо про те, що Ягланд є один із таких прихильників повернення Росії до повноцінної роботи в Парламентській асамблеї Ради Європи. Ахтем Чийгоз мав можливість і йому про це сказати. Буквально днями, вчора, здається, Європарламент продлив на півроку санкції з боку Європарламенту. Це певний сигнал Раді Європи, бо провідні країни Європи, вони і створюють костяк в Раді Європи, хоча тут, розуміло, кількість членів набагато більше. Отже, робимо все для того, щоб все-таки ті, які хочуть поступитися Росії, бо мають власні інтереси, вони, скажімо так, не рішилися б на відкритий такий реванш, сприяння реваншу Росії. Поки що нам це вдається. І, власне, маємо ще 4 хвилини, і на завершення хочу про теж дуже важливе питання обговорити. Наскільки, на вашу думку, нам вдасться, точніше парламенту вдасться вже скажімо,
рівні закону, парламентському рівні затвердити власне ці зміни до Конституції, бо робоча підгрупа вже завершила власне підготовку цих змін до Конституції в контексті Криму. І власне я зачитаю, що там є одна така норма дуже важлива, яка передбачає, що найвищим представницьким органом кримсько-татарського народу являється Курултай кримсько-татарського народу, який власне формує меджліс кримсько-татарського народу. Важлива поправка, але на вашу думку, якщо говорити про прогнози, можливо, вони недоречні, але все ж таки, чи є консолідована позиція у парламенті з цього приводу, чи ця річ буде проголосована? Сьогодні у зв'язку з цими масовими судовими засіданнями в Криму, ну дійсно це таке перше в історії окупованого Криму, за день більше ніж 80 людей, яких незаконно судять. Я, як голова Меджлісу кримськотатарського народу, виступив з заявою, і в якій я закликав президента України, Кабінет міністрів України і Верховну Раду України, тобто всіх депутатів, спрямувати всі зусилля для консолідації українського суспільства, а для забезпечення головного нашого завдання – це відновлення територіальної цілісності української держави і деокупації Криму і деяких районів Донецької, Луганської областей, які зараз під контролем бандитів, які підтримуються Російською Федерацією. Отже, на ваше питання відповідаючи, ми маємо максимально змобілізувати українське суспільство на головні завдання. І це важливо для вирішення будь-яких питань, і особливо для схвалення змін до Конституції України щодо Автономної Республіки Крим. І знову ж таки важливо, аби на це була політична воля і, власне, про деокупацію та або реорганізацію, як ми називаємо цей законопроект, на який сподівалися, що він буде у цьому порядку денному цього останнього пленарного тижня в цьому році. Але чомусь його немає. Ні, знову ми ж не таки. сподівалися, що воно буде на Я кажу, ми, як тижні. журналісти, ми сподівалися. Ми говорили про те, що ми робимо все для того, щоб його спрямувати в межах цієї сесії, яка завершується в кінці січня цього, наступного вже року, так? Але поки ще йде обговорення і буде виноситися на Конституційну комісію. Але все-таки хочу сказати, бачите, це завдання для нас, для Меджлісу кримськотатарського народу, і особливо для кримсько-татарського народу, який є заручником російських окупантів. Це є найголовне очікування і надія, і віра в те, що це станеться. В той же час хочу сказати про те, що у нас є деякі ще інші напрямки в розвитку нашої держави, які є також дуже важливими, аби ми як держава укріпилися би, збереглися би і укріпилися би. І, на жаль, останніми місяцями відбуваються тут у нас всередині події, які від цього просто відвлікають увагу нашу все. І тому дуже часто от мене цікавляться, чому ми не виходимо на Майдан, чому ми не підтримуємо того чи іншого політика, чому ми не вимагаємо імпічмента. А ми завжди всім чесно, глядячи в очі, говоримо: давайте себе вести так, щоб не втратити державу, не втратити Україну, аби повернути Крим і звільнити кримських татар. Спасибі вам велике, особливо за цю останню фразу. Ви сказали дуже філософську річ, але насправді дуже правильну, яку варто врахувати теж багатьом політикам. Я вам дякую за цю розмову. Вам. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був гостем нашої студії. І я дякую, що ви були присутніми під час цієї розмови. Я, Христина Стець, прощаюся з вами до завтра. Побачимось.